цей жанр, якого я надзвичайно шаную і люблю, починав його кілька разів, його спогади в історичній Україні, потім там ці спогади запропонував і заходив, починав Степан Петрович Качарова, чи присутній тут декани з першого факультету нашого університету, і ось ми цю акцію купаємо. Хочу ще нагадати тут присутній, що ми перебуваємо не просто в актовому залі, а перебуваємо в колишньому краєвому музеї Галицькому, де тут збиралися пости, які називали депутати краєвого сейму, де вирішували питання нашого краю, там були велика група українців. І що цікаво, що українці тут наполегливо відстоювали свої національні потреби. Ми навіть мали такий пристрій дерев'яний, щоб вирішити якісь польські. Я думаю, що і
ігуменом замок тоді отець Маріян Іван Бог, вікарієм Діонісій Качук, який, як згадував Жан, цитую, були справжніми мужами Божими. Потім пізніше Діонісій Качук був прото ігуменом чином. Ось і таким, до речі, тоді разом із отцем Жаном був таким світлим мужем. Це отець Йосифат Скрути, це майбутній член наукового товариства імені Шевченка, якому рекомендацію дав пізніше академік Іван Кривякевич, відомий історик, і який Йосифат Скрути 1904 року започаткував видання записок чину Святого Василя Великого. Це надзвичайно грунтовне наукове видання. Ну, і ось це, звичайно, сказав, що стільки як рідного промову тут. Вже говорили, що він, але він до року, за Ливонний рік, вивчив українську мову освою, йому допомогли, значить, монахи Крехівські, і першу якусь допомогу, що він, каже, провів без тільки одну помилку зробив. А потім він так само їздив, вже тут сказано, побував у Горщині, у Трогович, Станіславові, Львові, Бучичі, Кудашниця, Михайлівця, Перемиші. І не тільки розшукував давні ікони Стародруки, дійсно, як це займався цим від митрополита Трещатиці, який посилав собі людей, які їздили в Україну, вільність, так само багато чого знайшли. Але він каже, що знайшов поминальник, де записана ціла родина гетьмана Петра Конашевця Сагайдачна. Ось цікаво, де той цілий поминальник, чи він зберігся, чи ні. Це дуже цікавий факт. Але от тоді його оці така любов до України, відчуття, що Україна все-таки ще є незалежною державою, його цікавила, інтригувала, і тому це його спонукало робити оці такі подорожі, пізнати ближче свою нову, свою батьківщину. От уже згадував отець Яролів, який був під Лисі, де народився наш Маркіян Шашкевич, будити. Якийсь він відіграв, тобі нагадаю, і був сам король, як Іван Петрович Потеревський відіграв великі в Україні, які перші видовини є українською мовою. Так, отець Маркіян Шашкевич своїми побратимами Яковом Головацьким і Іваном Могилевичем видали першу книгу українською народною мовою величину Альмана Мусака Містрова. І ось я процитую враження цієї найкраща моя полум'янка в Галичині була радше подорож 1915 році до Підлисся на Білу Гору, де дня 29 жовтня благословенно той величавий залізний одноранний хрест на 15 метрів високий.
спогади про Галичину недавно, про враження від братів, переважно хтось постановив назавжди бути саме судові рідні з Україною, а ще на оці Василя, зокрема. Його протоїгуми Платоніт Філес та Одосов і листопаді 1911 року Деджан вже був грехом і на новиці дати. Через півроку отримав Освенський Гаги і Чернечі ім'я Ясабата за іменем святого Ясабата Куцевича, і теж подати до сельського чину першого святого нашої Греко-католицької церкви. І тут війна. Що цікаво, що ця Жана, як уж пастиря, спрямували до знаного вже два двічі Лаврові, до того самого Лаврова, і тут його обслуговується з першої світової війни сім парафій, і до жодної, як він пише, не допустив московських купів. Такий був принциповий. Один рік провів потім у жовтні, як супрутник парока, у серпні 1918 року його призначили префектом усіх інституту Вучич. І от я хочу, що все таке сказати. Коли отець Жан приймав перші святі обіди, це був березень 1918 року, і служив у жовтні, у Києві, вже діяла на повну силу Українська Центральна Рада. До її складу в липні 1917 року входило 822 особи. З них 30% – це були представники національних меншин. Майже всі соціалісти, серед них не було жодного священника. Це все симптоматично. А ось тепер маєте порівняння 18-19 жовтня 1918 року. У нього засідала Конститутіва, яка заснувала парламент український, Українську національну раду, яка проголосила утворення української держави. Ось ще перед тим, як відбувся листопадовий зрив. І от серед фундаторів цього парламенту, серед учасників були єпископ Григорій Комишин і два єрархи Василіани, Андрій Шептицький і єпископ Йосифат Козеловський. Був так само протоїгумен чином Платоніт Філес. І 23 отці нашої церкви, в тому числі і Андрій Бандера, батько нашого провідника. І от і це теж симптоматичне явище. Тобто, як бачимо, васильяни в державотворчому процесі були представлені на найвищому рівні. І цих гущі цих подій якраз обвинився його отець Жан. Саме у Бучичі його застала звістка про національний переворот у листопаді 1 листопада 18-го року. Ну і каже, отець Жан і ті брати, які учні, які другого дуже втішились, каже, ми співали Бучицький гімн, дай нам Боже добрий час, що вже 1797 року написав ігумен Бучицький Юліан Добродовський. І тільки в першій тройці наступній стрічці вони патріотичні вихованці змінили слова назад «Боронів Україну». Там такі слова. Ну і ну, про це справді вони чиновні дали «Боронів Україну» і так далі. От далі такий цікавий факт. Через два тижні до монастиря разом із лейтенантом Остапом Луцьким прибув архікнязь Юрій Пазов, тобто Василь Жира. І тут цитує Жан. Він, каже Жан, представився під ім'ям Василь Степанович. Але ми його одразу пізнали і говорили, що у Сусуси його краще називали, тобто Василь Вишити. Він сміявся і став членом нашої християнської родини. Отець його близько дав йому велику кімнату на другому боці коридору, а сотнику Луцькому також гарну кімнату у сусідстві своєї. Сотник Луцький був найкращою і найблагороднішою людиною, що їх коли-небудь знав. Вони відмов гарні панські манери, без звичних панських привид. Він був також гарним українським поетом. Це, до речі, Юрій Луцький, який мов конфлікт на початку століття з Іваном Франком, бо він підтримував наше таке крило нашої літератури модерністів, які виступили проти таких традиціоналістів, які порушували соціальні питання. Ну і Франко виступив проти них, і Луцький так само написав проти Франка, виступив, написав його
не Франко, а таку пародію написав Франко. До речі, наголос тепер, тому що в радянський час був наголос Франко. Натурально його називали Франко. Франко і так він це знав і в своїх творах. По наголосу Франко, але Генералісимус Аустину Франко, лідер іспанської нації, то вони змінили наголос. Отже, до речі, син Остапа Луцького, Юрій Луцький, років 10 помер у Канаді, жив, він був великий літературознавець, він не держав і спогади його, так само Юрія Луцького, так що світлою, дуже цікавою людиною. І ось Василь Шевелий пробув у монастирі до травня 1915 року, і ось цей місяць був дуже пам'ятний для отця. І він каже, я почав служити урядом України дня 31 травня 1915 року. Того самого дня у монастирі відбулося засідання парламентських усів, які скасували парламент, тобто Національну Раду, і призначили доктора Євгена Петрушевича диктатором, а головнокомандуючим українською галицькою армією генерала Гребова. Ну, тоді значення диктатор було більш позитивному, а не як вже якийсь час не було такого негативного диктатора, який сконцентрує всю владу. Там треба було ідеоначально, щоб дійсно проводити таку цільну державницьку поліцію. І ось тоді секретар закордонних справ Західної Української Республіки, доктор Степан Петриці, тут показували на екрані, як є портрет, попросив отця Жана перекласти цей документ про те, що Центральна Рада, головна українська Центральна Рада скасувала і призначила диктатора, перекласти цей документ для Антанти французькою мовою. І він це зробив, і після попросив ігумена відпустити ця Жана для праці в міністерстві. Микола Лисько, звичайно, написав до ігумена і дозвіл було. Цікаві ще такі факти, як своєго. 8 червня 1915 року почалася наступальна операція, яка відома в історії Чортківська офенсива, яка тривала до 22 червня. Тут це було переможні мухи, поштовні армії Гадера прийшла з Франції, екіпірована, озброєна, свіжа. Все одно наші поліції, наші воїни дали їм рішучі. Але єдине, що їм бракувало припасів ця і цей наступ захлинувся. Але от що цікаво, є така деталь, яку наводить один час, що мене дуже сумнівало, але їй треба, щоб перевірити. Я процитую. Дня 22 червня рано о півдругої години Греків поступав до дверей однієї кімнати, радісно сказав, отче, я словив 25 поляків у Бережанах. Так написав Трикиші, зловив 25 тисяч поляків у Бережанах і досить амуніції, щоб озброїти 5 дивізій. І тим візьмемо вивіцю величину посяду. Я сказав, дай Господи, щоб так сталося. Ця відповідь його збентежила, і він сказав, Бережани цілковито оточені, я наказав полковнику Микільці дуже піднувати, щоб ані один поляк не втік, а особливо вважати на армат і амуніцію, вона їм конче потрібна. На жаль, продовжує Одесьчан, так не сталося. Полковник Мікєтка не поступав наказу і не війнував, а поляки втекли з арматами з усіма обозами. Це був страшний удар, особливо для генерала Грека. Оце знищено всі плани, бо без амуніції армії нічого не було. Треба ці факти вірити, Мікєтка, потім до цього був генерал-майор, в 20-му році його розшанували більшовики і розстріляли вже на Великій Україні. Але дуже такий цікавий факт. Начальна комісія після того переїхала Чорткова до Борщова, і в Борщові один час вступив двору керівника капелана, тобто капелана Оксандра Романка Васильяна. І той порадив теж вступити в капелана української галицької армії. Звичайно, Жан погодився. І ось що він пише до отця. Менько запровадив мене до жилих отця. От коли жилих
зброї воду, військового духовника і стрілецьку шапку. Той кравець взяв міру, а на другий день увечері все було елегантно пошити. Ніби звичайно звична справа, але ні, тому що далі пише, наголошує отечан. Цей бунт був для мене найбільшою нагородою за мої труди. А плащ із жовтим тризором на правій рукаві вказував, що я працюю в головній команді УГА. Ну і потім далі була відома цей перехід через Бруч, вже другий для нього. І для цього армія побудувала спеціальний міст. І от тут зверніть увагу, що, як пише, що перейти, як описують цю подію отечан, що перейти з Бруч, я зліз від води і пішки перейшов через міст. На другому боці я впав на коліна і цілував ту святу землю, зрошену кров'ю тисячі мучеників за віру і Богу. Це його слова. Оцей француз Вебер. Більший такий патріот, ніж наші етнічні українці. Ну, тут про його дипломатичну роль ще буде доповідь. Але я ще дати два моменти, ще можна так подивимо, скажу. Як він нам говорить такий цікавий факт у своїй історії. Одного разу він був учачи. Чотири особи зійшли з повоза і прийшли до монастирської розмовниці. Отець Лісков, ігумен, вийшов і спитав, чого вони бажають. Тому тоді старшина, вручаючи листак до української влади, сказав: «Отче ігумене, це три є найгірші вороги нашої держави. Директорія їх арештувала в Києві і просить вас тримати їх у тюрмі». Отець йому відповів: «Наш монастир ніколи не був тюрмою і нею бути не може». На це згадує офіцер сказав: «Отче ігумене, якщо ти хочеш їх прийняти, то я їх усі постійно зустріну і місці». Ігумен, бачачи, що лежав, підписав старшині посвідку про отримання листа і трьох єпископів, про отримання листа і трьох єпископів, і сказав йому, а це були, нагадую, Євлогій і Никодим, і Антоній Краповицький, такі великі кліножери, які насаджували от офіційні презенти православ'я під час першої другої війни. І ось ігумен, бачить, що це не жарт, підписав старшині посвідку про отримання листа і трохи сказав: «Прошу повідомити на вашу владу, що мій монастир не є тюрмою». І звертаючись до влади, я додав: «Прошу ласкаво до Васильського монастиря». І кожен із них отримав гарну кімнату і спільну велику залу, щоб могли правити там богослуження. Спершу ми давали їм їсти, але пізніше, зверніть увагу, значить, вони спровадили з Почаєва, одного з брата кухаря, і з Почаєва привозили до них щотижня харчі. Вони жили розкішно, коли ми монахи і учні терпіли голод, але вони нічого нам не дали. Чи це характерно? Це по-християнськи, я десь подумав, чи варто так запобігати було б тимові. Коли ми тут ще близько, хто був, значить, чотирьох рівень був інтернований, перебував в Нижньому Новгороді, потім в Курську, потім в Суздалі, в такій тісні кілії, що він навіть не міг стати на повний зріст, а він був високорозвитку. 2 метри, 10 сантиметрів високий на цьому. Потім ще був і в Ярославі. Але найцікавіше так і теж таке. Коли поляки в 15-му році все-таки взяли, окупували Бучач, то вони забрали цих трьох російських достойників до Львова. І Митрополит Шептицький, почувши, що вони в тюрмі, дістав дозвіл польської команди взяти її до себе і достойно постигли. Це пише отечан. От Митрополит Антоній Вінгусі Славії, де очолив акцію з навернення посвятів українців на православ'я. Тоді він виступив і підтримав
94-му році, коли вже були, коли розпадалася російська армія на фронті, він зробив колосальну річ, він її розбив, і але наша Центральна Рада два місяці в листопаді люди допускали їх до Києва, де були інтендантські склади, казаки і так далі. І вони два місяці жили у поїздах, в вагонах, і поволі ця армія розпалася. А от і ось коли Жадан зустрічався з федеративними діячами, зустрівся з Павлом Скоропадським в Лозанні, він тоді був, і гетьман сказав, каже, коли я повернуся до влади, я запроваджу унію у всій Україні. Той був такий здивований Жадан, і зразу приїхав до Дмитра Шептицького, розказав йому це, Дмитро Шептицький зразу ж приїхав до Лозанни на переговори з Павлом Скоропадським, давали він не вернувся до влади цього тижня. До речі, ту саму думку мав після Монкетюра, це не те саме пише, каже, я теж запроваджував партизани, я про це не можу говорити, не пора. Але от я згадую, як Степан Петлюра радів цим руками Цимбалійському, що він послав посольство під керівництвом графа Михайла Тишневича, і папа прийняв, визнав його і написав такого гарного листа, подякував за це посольство. Так само, до речі, дуже цікавий спогад є, це вже пишемо про те, навіть Володимир Мельниченко, який був віруючий, коли з ним зустрівся Володимир Селецький, представник нашого уряду, і Мельниченко каже, коли ми переможемо, ми на митрополита візьмемо вашого Шептицького. Та він каже, Шептицький ніколи не піде на православного митрополита. Я кажу, а ми не на православного, запровадимо в усій Україні. Це Мельниченко запропоновано запровадимо. Так само, звичайно, цікавий було. Дуже вам цікаві факти, можу багато говорити. Я дякую вам за увагу. Я теж дякую товариську і досить численно. Ми зібралися, щоб вшанувати дійсно таку видатну постать, як отець називав Жан. Ну і стало Себастьян так само зі словом. Він теж, до речі, зі словарчини, зі такого роду, і йому зі словарчини.